День сухопутних військ відзначають сьогодні Збройні сили. Свято це запровадили в Україні ще 97-го року. Однак після того, як Росія пішла на нас війною, увага і повага до сухопутних військ зросли. Адже вони є опорою бойової могутності держави і найчисельнішим видом Збройних сил, становлять майже половину особового складу нашої армії. Сухопутні війська шостий рік боронять нас з вами від підступного ворога. Команда фактів долучається до привітань і дякує нашим захисникам.